У влади жіноче обличчя. В американський конгрес обрали рекордну кількість представниць прекрасної половини людства. І навіть перших в історії жінок-мусульманок. Дмитро Новченко дізнавався, як конгресвумен збираються змінити те, що дісталось їм у спадок від конгресменів. У лабіринтах коридорів Капітолію і сенатських комітетів, де сторонньому і заблокати можна, багато літніх чоловіків у дорогих костюмах. А саме так уявляють типового конгресмена. Але останніми роками картинка змінюється і кардинально. До влади йде все більше жінок. Вже у січні, коли нове скликання, ті, кого обрали зараз на проміжних виборах, почнуть роботу, в американському конгресі, що в палаті представників, що в сенаті, буде одразу 110 жінок. І попри всі партійні чвари, вони обіцяють змінити цю будівлю. Найкраща ілюстрація змін – традиційна фотосесія парламентських новачків, тих, хто тільки-но обраний до сенату та палати представників. Подивіться, як багато серед них дам. Причому це скликання має одразу кілька рекордів. Тут і 29-річна Олександрія Окас-Кортез з Нью-Йорка, наймолодша жінка-сенатор за всю історію Америки. І Ільхан Омар з Міннесоти – одна з двох перших в історії штатів жінок-мусульманок, обраних до Конгресу. Цього року демократи ризикнули поставити на новачків, які ніколи не займалися політикою, і на жінок. Причому найчастіше – два в одному – жінок-новачків. І ця ставка зіграла. У нижній палаті противники Трампа отримали більшість, а серед законодавців з'явилося безліч нових облич. І ті обличчя – жіночі. Ви сподіваєтеся, жінкам тепер буде простіше знайти спільну мову? Гадаю, ми вже її знайшли. П'ята частина всього Конгресу тепер жінки, їх все більше. Ділиться з нами конгресвумен Марсі Каптур, автор книги «Жінки в Конгресі. Одисея ХХ століття», яка задовго до сьогоднішніх подій писала про те, що вони повинні відбутися. Гадаю, ми тепер будемо діяти куди більш відповідально, взаємодіяти в різних комітетах. Зараз побільшає співпраці. Питання, що так довго ігнорували, тепер вийдуть на перший план. Зокрема, щодо насильства над жінками. Навіть внутрішні правила в Конгресі зараз змінять, змінивши їх на більш чесні. І це не перебільшення, адже жінкам куди простіше, ніж чоловікам, відкинути політичні протиріччя і почати домовлятися. Легше повернути колег-конгресменів в конструктивне русло, якщо суперечки в комітетах будуть аж надто емоційними. Чоловіки теж це розуміють і тому не особливо опираються, коли представниці слабкої статі заповнюють вашингтонські коридори влади. Зі Сполучених Штатів Дмитро Новченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».